Добрий вечір. Новини на телеканалі Миколаїв. Сьогодні четвер, 13 жовтня. Я вас вітаю. І спочатку коротко основні теми випуску. Понад сотню повалених дерев, 18 населених пунктів без світла. Такі наслідки негоди, що вирує на Миколаївщині. Державна допомога переселенцям. Спочатку виплатили, потім забирають. Чому? Відповідь у сюжеті. Триденний тренінг з екскурсійної діяльності. Підприємці, громадські діячі, представники влади та студенти роздумують, як зробити Миколаївщину привабливою для туристів. Вже більше доби в Миколаєві не вщухає негода. Активний південний циклон вирує на території майже усієї області. Відтак спостерігаються шквальний вітер та сильні дощі. Повалені десятки дерев. Енергетики відновлюють лінії електропостачання. Подробиці наслідків негоди – далі. Внаслідок погіршення погодних умов, а особливо шквального вітру, станом на 15.00 13 жовтня, за інформацією «Миколаївобленерго», залишаються відключеними від електропостачання 11 фідерів, 121 трансформаторна підстанція, 18 населених пунктів, з них 2 частково. По місту Миколаєву зафіксовано понад 120 випадків падіння дерев на лінії електропередач, будинки, легкові автомобілі, тротуари та проїжджу частину дороги. За даними обласного територіального центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, внаслідок складних погодних умов загибелі та травмування людей немає. Аварійно-відновлювальні роботи тривають. Послідством поривистого вітру стало падіння деревів, загромадження проїжджих частей, а також падіння стовпа на 2 автомобілі. Ситуації були ліквідовані в срок. Підрозділами Головного управління ДСНС України в Миколаївській області здійснено 41 виїзд на ліквідацію наслідків погодних умов. Також спільно з комунальними службами допомогу населенню надавав 10-й взвод державного воєнізованого гірничо-рятувального загону ДСНС України, який здійснив 35 виїздів. При портовій зоні Миколаївської області надзвичайних подій та ситуацій не зареєстровано. Енергоблоки Южноукраїнської АЕС працюють у регламентному режимі. Радіаційний фон у нормі. Триває справжня епопея навколо призначення директора обласного палацу культури. Поки що чинний керівник цієї установи Марія Добкіна подала до суду на Миколаївську обласну державну адміністрацію. Чого вимагає позивач у наступному сюжеті? Конкурс відбувся ще 6 вересня. Переможці оголосили. Ним став директор дитячого містечка Казка Юрій Любаров. Однак досі він не підписав контракт і офіційно на посаду директора не призначений. Тому, почувши про цей позов, вирішив брати у ньому участь як третя сторона. До 16 сентября должны были быть подписаны контракты со всеми победителями конкурса, и не только я один победитель конкурса, но до сих пор контракты не подписаны. И как бы вот я единственный среди всех участников конкурсов, среди коммунальных учреждений культуры Миколаевской области, единственное новое лицо. Вот, поэтому все остальные победители – это те же, кто руководил заведениями до этого. А я единственное новое лицо. И вот сегодня все уже как бы остаются на своих местах, основной контракт до сих пор не подписан, и на самом деле непонятно почему. Сторони процесу щодо участі Юрія Любарова проти не були, тому суддя на попередньому судовому засіданні клопотання задовольнила. А далі почали розбиратись, чого ж вимагає позивач. В процессе проведения конкурса, на мой взгляд, были нарушения. Нарушено именно сам процесс конкурса. Если принято решение о таемном голосовании, то таемное голосование превратилось в публичное высказывание, мнение, поиски решений, как кого учесть, кого не учесть. Если что-то в бюллетне не так, то есть в данном случае мы четко предоставили даже этот фотоснимок, и в бюллетне будет видно, что отметка идет и на Любарова, и на Мороза. То есть, ну с какой стати ее, почему ее не Морозу, там основание на Мороза попадает, верхушка на Любарова. Марія Добкіна вимагає проведення нового конкурсу. Відповідач – Миколаївська облдержадміністрація в особі начальника юридичного відділу Світлани Рус позов не визнала. У ході попереднього судового засідання позивач і третя сторона надали ще клопотання. Вони стосувалися запрошення свідків та долучення речових доказів. Всі вони судом були задоволені. Наступне засідання призначили на 2 листопада. До цього часу Юрій Любаров, як новий учасник процесу, повинен ознайомитись з усіма документами. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.
Понад 22 тисячі гривень державної допомоги вимагають повернути миколаївські соціальні працівники. Саме таку суму отримала переселенка з Донбасу Любов Падчина за 2 роки. Підстава – начебто депозит у банківській установі. Жінка з таким рішенням не погоджується та звернулася по допомогу до журналістів. Пенсіонерка Любов Падчина разом з чоловіком були вимушені тікати з Донбасу, коли там розпочалися бойові дії. 2 роки тому родина пенсіонерів переїхала до Миколаєва, до доньки. Вони з папою, так сказати, біжали з зони АТО, тому що над домом літали гради, в общем, квартира розрушена, ну, вони еле добрались сюди, звісно. Вот. Ну, я оформила маме статус переселенца, все, и государство начало платить пособие. Через поважний вік переселенки та проблеми зі здоров'ям усіма справами займається донька. Від листопада 2014 року справно виплачували державну допомогу щомісяця. Цього літа виплати призупинили. В середині августа прийшло письмо з управління цього соцвиплат, що якщо до 15 октября цієї справки не буде, то ми будемо привлечені до суду, якщо не повернемо всю ту суму за 2 роки, яку мама отримала. Жінка показує повідомлення, де чітко прописана сума, яку родина має повернути до 15 жовтня. В разі відмови органи соціального захисту будуть звертатися до суду. За роз'ясненнями знімальна група йде на прийом до спеціалістів. Ми до вас. За роз'ясненням, якщо можна. Спеціалісти пояснюють, влітку була перевірка фінансовою інспекцією. Згідно довідки, переселенка має депозит у Сбербанку, тому виплати і призупинили. Натомість донька показує відповідь з банківської установи, що мама взагалі не є їхньою клієнткою. Вчора мені позвонили з цього ж управління соцвиплат і сказали, ви знаєте, у вашої мами депозит був не в Сбербанке, а в Ощадбанке. Я говорю, я це знаю. І він закрит. Я говорю, і це я знаю, звісно ж. Думаю, вже вздохнула облегчено. Думаю, ну, слава Богу, тут же слідом все одно вопрос. Но нам нужна справка. Після тривалих телефонних розмов з юристами стає відомо, що пенсіонерка з Донбасу таки мала депозит у банківській установі, але не у Сбербанку, а в Ощадбанку. Втім, його перед тим, як виїхати до Миколаєва, закрила. Виписки, що це підтверджують, залишились на окупованій території. Відтак, у зазначений соцпрацівниками період ніяких вкладів не мала. Чому сталися такі розбіжності в офіційних документах, залишається таємницею. По Сбербанку вопросов нет. Долг мы не будем выставлять ей. А по заявлению, то, что пришло повідомлення, что якобы будет обращаться в суд, якобы переплата была. Ну, если она доказывает документом, документально, что у нее в этом банке депозиты отсутствуют, по Сбербанку у нас вопросов нет. Нині жінка з мамою-переселенкою будуть писати нового листа. Тепер вже на Ощадбанк, аби отримати довідки про стан рахунку. Соціальні ж працівники пообіцяли, державні виплати поновлять та у ситуації розберуться. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський клуб директорів виходить на міжнародний рівень. Його представники брали участь у 2-му німецько-українському бізнес-форумі. Столичний бізнес-форум, що відбувся 11 жовтня, присвячений початку діяльності Українсько-німецької торгово-промислової палати і є важливою подією в масштабах економіки всієї країни. І цей форум показав достатньо відкритість і успішність компаній, які працюють на ринку німецьких. Можна сказати прямо, що в економічних відносинах Германія – найкрупніший сьогодні партнер України. І це дуже хороший знак. Сьогодні для бізнесу України відкриваються нові можливості. Клуб директорів активно бере участь у важливих для міста та регіону програмах. Надає пропозиції до проєкту підтримки підприємництва в Миколаївській області на 2017-2018 роки. Співпрацює з Миколаївським університетом кораблебудування. Також на цій платформі працює проєкт вечірньої школи. Вона унікальна тим, що працює безплатно, як для тих, хто приходить туди вчитися, так і тих експертів-преподавателів, которые готовы делиться своими знаниями не за деньги, а которые понимают, что не каждый может повысить свою конкурентоспособность благодаря тому, что может инвестировать какие-то средства в свои знания. Не забывают и про вдосконалення внутрішньоклубної діяльності. Для того, чтобы быть успешным в бизнесе, необходимо сначала найти проблему, а потом ее удовлетворить.
Тут мы по этому принципу составили макет такого постера, в дальнейшем страницы для каждого из членов клуба, с тем, чтобы каждая компания была представлена, с тем, чтобы мы могли эту информацию давать друг другу, а в дальнейшем, может быть, и за пределы клуба. Ганна Бадіна, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. На базі Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв розпочався триденний тренінг з екскурсіонної діяльності. Тут слухачам нададуть можливість поспілкуватися з бізнесменами, громадськими організаціями, владою, з тими, хто має відношення до туристичної діяльності. На Миколаївщині тренінг з екскурсійної діяльності відбувся вперше. Через надлишок живописних місць і пам'яток архітектури та майже відсутність людей, які можуть про них цікаво та інформативно розповісти, організатори і вирішили влаштувати такий захід. Необхідно. Должен появиться тот человек, который действительно изучит, влюбится, восхитится и сможет эту эмоцию своего знания и своего отношения к этим территориям передать тех, кто приедет. Приедет с целью с удовольствием купить услугу туризма. До тренінгу долучилися як студенти вишів, що вивчають туристичну справу, так і люди, для яких туризм – це ще зовсім новий досвід. Сьогодні цей тренінг викликає дуже велику зацікавленість, в тому числі і в наших клієнтів. Тому сьогодні ми представляємо і є учасниками зазначеного заходу. Наші клієнти сьогодні більше 25 чоловік. Це люди, які стоять у нас на обліку в центрі зайнятості, які сьогодні зацікавлені в туристичній діяльності. Організатори заходу вирішили почати готуватися до наступного туристичного сезону, як то кажуть, по гарячих слідах минулого сезону. Після двох днів теоретичних занять учасники тренінгу поїдуть практикуватися до Трикратського лісу та Актовського каньйону. Наша задача – об'єднати от таких от людей, які іщуть, можна сказати, щось нове для себе, і бізнес. Тобто бізнес прийде, він буде, представники бізнесу будуть розказувати, як це все зробити, як організувати, як допомогти. І будь-який людина може звернутися до бізнесмену і сказати, я хочу працювати, мені це цікаво. От. І наша задача от, – об'єднати, щоб вони між собою зустрілися, і таким от образом ми сформуємо новий, так сказати, шар, новий рівень в екскурсійній діяльності міста Миколаєва і області. Подібні тренінги планують проводити і надалі, з інтервалом в 1-2 місяці. Тож всі охочі зможуть отримати нові знання стосовно екскурсійної діяльності, а також багатьох інших напрямків туристичної справи. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Британська рада в Україні разом з Агенцією регіонального розвитку Таврійського об'єднання територіальних громад підтримали започаткований проект «Школа вихідного дня». Які вже є результати та що планується на майбутнє – дивіться у наступному сюжеті. Миколаївська територіальна козацька громада Корабельного району разом із громадською організацією «Родини дерева Миколаєва» та Асоціацією інвалідів АТО запустили пілотний проект «Школа вихідного дня». Ця школа буде надавати знання школярам міста та області. За мету організатори брали ознайомити та навчити дітей тим навичкам, які знадобляться у дорослому житті. Нам цікаво на протязі року працювати з цими дітьми, щоб просто побачити, що вони хочуть. Хай у нас дуже буде багато секцій, але це залежить від тих кількості волонтерів, які до нас приєднаються до школи. І ми всіх запрошуємо до співпраці, ми запрошуємо громадські організації. Поки школа вихідного дня фінансується власними коштами організаторів та за допомогою Британської ради в Україні. Але Сергій Параскун все ж таки сподівається, що місцева влада долучиться до цього проєкту та допоможе розвивати молодь Миколаївщини. Ми дітей літом повеземо на таборування. Да, Британська рада, виграли в неї грант, надає нам можливість придбати каремати, спальники та палатки. Це все потрібно нашим дітям. І у нас завдання на меті, щоб ця програма дійсно отримала підтримку в міськраді, в облраді, щоб вона мала підтримку в селищних голів. Тому ми пропонуємо, ми зможемо до вас приїхати, показати, будь ласка, дайте дітям цей шанс, щоб вони більше знали, більше вивчили. Я думаю, це їм сподобалось. Мені сподобалось, що до нас приїхали козаки, ми збирали автомат Калашника і ще сподобалось майстер-клас, як жгути накладати. За відгуками учасників цього проєкту, їм сподобалось, що тут вони отримують ті знання, які у загальноосвітній школі не викладають. Віолетта Рутюнян, Юлія Кускова. Спеціально для телевізійних новин Миколаївщини.
Велика родина Миколаївського муніципального колегіуму відзначила потрійне свято. До традиційних покрови Богородиці та Дня козацтва додалося і державне – День захисника України. Благодійний ярмарок, посвята в козачата, святковий концерт, козацькі розваги та спортивні змагання – на кожну групу школярів чекали свої заходи. Традиція проведення свята козацтва стала для нас настільки цікавою, і всі чекають цього свята. 1700 учнів в школі навчаються, більше 100 вчителів, батьки залучені. Який настрій в учнів, видно не лише зі святкового вбрання. Дуже важливо сповідувати традиції і передавати їх молодому поколінню. Все, що є найкращого в нашого народу, ми передаємо саме їм. День захисника України – свято близьке батьківському та педагогічному колективу закладу. Адже і серед них є учасники бойових дій. Андрій Трунов – один із них. Єдине, що хочу побажати всім, всій молоді, нашій учнівській, взагалі молоді, пам'ятати тих, хто не зміг повернутися додому, дякувати Богу, що в нас є мирне небо над головою. І дякувати тим, хто повертається зараз живим, здоровим. За Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. За козацькою традицією, після гарно проведеного дня на кожного учня чекала порція гарячого смачного куліша. Пригощали і знімальну групу. Ганна Бадіна, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Спортивно і в патріотичному дусі відзначили День захисника України у школі номер 45. На змагання з козацьких видів спорту запросили представників Миколаївського козацтва Корабельного району. Мета подібних заходів – познайомити школярів з історією українського козацтва та з історією України в цілому. В експериментально-показових виступах брали участь учні 45-ї та сусідньої 46-ї школи, яких також запросили на свято. Всі учасники спортивно-патріотичної гри «Козацькі розваги» змагались на спритність, витримку та швидкість. Окрім показових виступів, для присутніх підготували святкову програму з піснями, віршами та національними хореографічними номерами. Найцікавіше, що в суто чоловічих видах спорту із задоволенням брали участь як хлопці, так і дівчата. Проводимо також семінар одновременно городський з учителями предмету защиты отечества. У нас почетне журі буде присутствувати, козаки. І з точки зрения виконання концепції національно-патріотичного виховання і обласної програми по воєнно-патріотичному виховання, з цією цілею ми проводимо це мероприятие. Сьогодні, как нам сообщили несколько учеников, выпускников, называемых старших классов, изъявили желание пройти посвящение в казаки. И сегодня этот обряд будет проходить вот здесь, в стенах школы, в присутствии их коллег-учеников. Концерт до Дня захисника України відбувся і в 39-й школі. У загальноосвітньому закладі імені Юрія Макарова школярі привітали військовослужбовців. А вони, в свою чергу, поділилися з дітлахами своїми спогадами з місць проведення бойових дій. Наразі більш 40 батьків учнів 39-ї школи несуть військову службу в зоні проведення АТО. Прибув до школи, щоб на запрошення діточок наших миколаївських, з нагоди святкування Дня захисника України, привітати їх, вони привітали мене, розказав історії, які зараз відбуваються в нашій країні, поспілкувались, повідповідав на запитання. В школі 39 патріотизм учням прищеплюють ще з початкових класів. Сьогодні ми не випадково зібрали всіх гостей в нашому залі. Ми, як завжди, школа, яка пишається своїми учнями, пишається своїми героями, адже наші учні, наші батьки є учасниками АТО, є тими самими воїнами, кримчанами, які вийшли з Криму і зараз служать в наших військових частинах. В заході брали участь як школяри, так і їхні батьки. На концерті учні співали, танцювали та отримували відзнаки, як персональні, так і цілими сім'ями. Прийшло час вже настільки уділяти увагу захисникам вітчизни, настільки піднімати важливу роль наших захисників, наших військовослужбовців, тому що вони цього достойні, і підростаюче покоління
виде этих офицеров, этих солдат, знает о том, что у нас Украина самостійна, у нас Украина сильна, была, есть и будет. Також присутнім показали власноруч зроблені школярами подушки, які незабаром будуть передані бійцям української армії в зону АТО. Олександр Гордієнко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Ввечері зустріч, присвячений Дню захисника України, відбувся і в обласній науковій бібліотеці імені Хмирьова. Тут читали вірші, слухали наукові доповіді, ділились спогадами. Більша частина учасників заходу – молодь. Школярі-студенти прийшли не тільки послухати, а й самі беруть активну участь. Підготували власні виступи. Козацька доба – то є світла епоха, коли українці орлами літали. Нікого вони не боялись, ні трохи. Від них вороги у бою відступали. Запросили цікавих гостей. Поет, козацький полковник Леонід Ржепецький читав власні поезії. Зрозумів я, у тої ж хвилини, рідний дій, це вічно святе, хто крім нас захистить Україну і дитинство дітей золоте. Історики проводять паралелі між сьогоденням та подіями 1917-20 роках. Тоді були перші спроби становлення незалежної України. Багатостраждальна доля нашого народу була особливою, адже українські землі, українці – протягом всієї своєї історії, за виключенням небагатьох років Гетьманщини, не мали своєї державності і не були роз'єднані в складі різних імперій. Згадали героїв Крут і сучасних героїв України. Серед них і начальник штабу 79-ї десантної бригади Сергій Кривоносов, який загинув, рятуючи своїх солдат. Розповідь про нього підготували учні 32-ї школи, де герой навчався. Олена Міщенко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І наостанок новини спорту. Олімпійський урок під девізом «Стань до лав олімпійців» завітав до Мішково-Погорілівської загальноосвітньої санаторної школи-інтернату. Зовсім нещодавно повернулися з Ріо-де-Жанейро наші земляки, учасники Олімпійських та Паралімпійських ігор. Долучились до відзначення успіхів наших олімпійців і учні Мішково-Погорілівської загальноосвітньої санаторної школи-інтернату, який протягом тижня проводили тематичні бесіди, вікторини, змагання з настільного тенісу, шахів, піонерболу та волейболу. Я дуже люблю займатися спортом. Занимаюсь разными видами спорта. И, конечно, меня очень заинтересовало это мероприятие, и я, конечно же, сюда пришел. Сегодня увидел очень много известных личностей, спортсменов, и, конечно же, хотелось, чтобы они почаще наведывали нашу школу. Кульмінацією спортивних подій став олімпійський урок за участі обласної федерації легкої атлетики, регіонального відділення Національного олімпійського комітету у Миколаївській області, відділу з питань фізичної культури і спорту Миколаївської облдержадміністрації. За активну участь у проведенні олімпійського тижня та олімпійського року дипломами Національного олімпійського комітету нагородили кращих спортсменів Мішково-Погорілівської санаторної школи-інтернату. Я гімнастка, також я хожу на секцію по волейболу і займаюся легкой атлетикой. Спорт – это моя жизнь, и я не вижу свою жизнь без спорта. За вагомий внесок в розвиток вітчизняного спорту та олімпійського руху в Україні нагородили подяками від регіонального відділення Національного олімпійського комітету директора Мішково-Погорілівської загальноосвітньої школи-інтернату Володимира Шияна, вчителів фізичної культури і спорту Андрія Сладкова і Миколу Мушківа. Здесь, в этой школе, я вот недавно работаю, в принципе, есть все, начиная от директора и заканчивая детьми, которые гиперактивные, которые проявляют интерес во всем. Они с открытыми глазами ловят все, что стремится донести до них учитель, и готовы работать на будущее, на результат. Школярі підготували для гостей святковий концерт, продемонстрували перший випуск власної шкільної газети «За партою», в якій приділили увагу головним подіям Олімпійського тижня. А на завершення Олімпійського року начальник відділу фізичної культури і спорту Олександр Садовський дав своє перше інтерв'ю шкільному телебаченню. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. І такими подіями запам'ятався цей день, четвер 13 жовтня. Попереду 3 вихідні дні. Я бажаю вам усього найкращого і до побачення.